Хочу показати, як проводиться пряма трансляція Тетіївської сесії. 22 сесія, ось написано. 22 сесія Тетіївської міської ради. Коротше, депутати виділили кошти для апаратури, щоб проводити прямі трансляції сесії. Ми довго боролися, поки міський голова погодився, щоб іменно включати пряму трансляцію не в запису, не порізану, а все бачити, як відбувається на сесії. От зараз іде пряма трансляція цієї сесії. Ми бачимо, включена камера. Все, почалась трансляція, гімн грає, сесія почалася. Перемотаю, щоб трошки швидше було. Коротше, депутати, там працівники міської ради ззаді, я бачу, є. Все, сесія починається. Міський голова зачитує, що має бути повістка денна, яка повістка денна на сесії буде розглядатися. Хочу звернути увагу людей, що сьогодні на сесії має розглядатися питання про звільнення голови відділку освіти Тетяни Ільїної. Ну, в повісті дня цього немає, звісно, Руслан Володимирович цього не зачитає. Але депутати зараз запропонують внести в повістку денну звільнення Тетяни Ільїної. Коротше, сесія продовжується, вже 5 хвилин він читає, 5,5, зробив 6 хвилин. Дальше депутат міської ради пропонує внести в повістку денну питання по Ільїні. Дивіться, як буде продовжуватись трансляція. По зверненню, яке підписали 15 років. Шановні колеги, щоб для вас не було неодитаності, міфрація, то це повинно давати користь сьогодні такого прийняло рішення. Якщо по нашому зверненню не буде прийняте рішення відповідне, ми залишаємо свою справу приймати у цій сесії знову послати. Все, трансляція закінчилась. Тільки піднялося питання по звільненню, трансляція закінчилась. Ще раз показую. 6 хвилина, іде сесія. Все, 6:45, сесія завершилась. Отак працює гласність від міського голови. Ну тут написано, що пряма трансляція тривала. Відбувалася пряма трансляція 47 хвилин. Тобто депутати ще 40 хвилин розказували міському голові, що треба робити. Прямої трансляції, як такої, не
показувалося. Це все, що треба знати про гласність від міської ради, від нашого оцього міського голови.